Плюс 14 градусів. На таку температуру в приміщеннях дитячих садочків Кропивницького скаржаться батьки дошкільнят. Кажуть, дітям у приміщенні холодно, а опалювальний сезон ще не розпочався. Плюс 14 градусів. Плюс 14. Ну, як ти вдягаєш дитину? Це треба дуже по-зимовому його вдягати. Потім через годину десь, так, за годину прийшла фотографія термометра на 18 градусів. Ну, диво дивне сталося, за годину на 4 градуси якось підняли вони температуру. Три кофточки, чотири маєчки, колготки зимові, носочки. Ну, дуже тепло ми вдягаємо. Але ж справа в тому, що от зараз на вулиці тепло, да? І от зараз вони оці вдягнені вийдуть на вулицю, де будуть потіти, потім зайдуть. Ну і маємо те, що маємо, аптека знову. В деяких містах України практикують вмикати опалення у медичних та освітніх закладах до початку опалювального сезону. У Кропивницькому такої можливості немає через застарілі системи тепломереж. Мені дуже приємно, але одночасно й болісно було зустрічати новину ту, що у Вінниці вже розпочали опалювальний сезон для дошкільних дитячих закладів, лікарень, поліклінік і так далі, і так далі. Класно, можна похвастатися, я по-білому заздрю. Мова йде про дітей, мова йде про хворих людей, яких холодом не можна лічити. Можливість модернізації опалення, зокрема у дошкільних закладах, у міськраді вже обговорювали. Але наразі це лише плани, тому поки батьки вимушені тепліше одягати дітей. На сьогоднішній день у нас три садочки опалюються за допомогою електроопалення. Всі інші, які на централізованому опаленні, ми чекаємо початку опалювального сезону в нашому місті. І дозволено закладам освіти використовувати безпечні засоби, які дозволяють підняти температуру. Розпочнеться опалювальний сезон, як тільки середньодобова температура сягне позначки у плюс 8 градусів і протримається протягом 3 днів. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. На канікули від завтра підуть 34 школи Кропивницького. Триватимуть вони до 31 жовтня. Продовжать навчатися учні наукового ліцею, що на базі педагогічного університету. У них заплановані зимові канікули у січні. Також працюватимуть усі заклади позашкільної освіти – 5 стаціонарних і 20 центрів на базі шкіл. Графіки їх роботи будуть опубліковані на сайті Кропивницької міської ради. Із 23 і 25 жовтня на тиждень заплановано канікули в 6 наших закладах освіти, але ще сьогодні на педрадах вони будуть радитися, тому що є у нас проблеми з дотриманням температурного режиму і можливо, що всі заклади освіти, за винятком класів ліцею наукової, підуть на канікули з понеділка. Два надсучасних апарати штучної вентиляції легенів – Hamilton-C3 та Hamilton-C6 – придбали для Центральної міської лікарні Олександрії. Загальна вартість обладнання – понад 3 мільйони гривень. Заклад тепер має 10 апаратів ШВЛ, що особливо важливо в умовах загострення епідеміологічної ситуації. На сьогоднішній день у нас знаходиться на лікуванні 34 пацієнта з коронавірусною інфекцією. Із них 6 осіб знаходиться у відділенні анестезіології з ліжками для реанімації, які знаходяться на апаратах штучної вентиляції легень. Знаходяться 2 пацієнта з важким перебігом пневмонії, які також перебувають на штучній вентиляції легень. Перебуває на лікуванні у нас у відділеннях 51 пацієнт з пневмоніями. Ці апарати дають набагато більше можливостей лікарям у рятуванні пацієнтів, а хворим – додаткові шанси на одужання. Вот такой аппарат у нас единственный в области, это честно говорю. Мне даже областной анестезиолог попросил его сфотографировать. Здесь есть функция защиты легких, прежде всего, позволяет определять давление, ну, транспульмонально, определять давление в эндотрахеальной трубке, чего не было в
тех модификациях аппарата. Этот аппарат оснащен большой степенью защиты от возможных осложнений ИВЛ, потому что ну, любая вентиляция, любая инвазивная манипуляция имеет, к сожалению, свои осложнения. Зараз у закладі вирішується питання щодо реконструкції системи киснопостачання в лікарні, що забезпечуватиме киснем одразу 160 ліжок. Подбали у місті і про матеріальне заохочення медичних працівників. Як і обіцяв, наші лікарі отримають премії до покрови. Ось за вчителями отримають наші захисники, внутрішні захисники, ті, хто борються сьогодні за здоров'я наших людей. 4 мільйони гривень вже на рахунках і, відповідно, наші лікарі найближчі дні їх отримають на свої картки. Тому я вважаю, що це така хороша підтримка від всіх містян. Ось хороша підтримка від тих, хто вдячний нашим лікарям за те, що вони сьогодні на передовій у боротьбі. Проте важлива не лише фінансова підтримка закладів охорони здоров'я, а й свідомість громадян у напрямку вакцинації. Продовжуємо працювати, підтримувати лікарів, віримо в те, що вони великі професіонали, але пам'ятаємо, що наше здоров'я в наших руках, тому іншого шляху, як вакцинація, немає. Я ще раз і ще раз закликаю всіх жителів нашого міста провакцинуватися і зробити роботу наших лікарів трошки легшою. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Реконструкція обласної спортшколи «Надія» триває у Кропивницькому. Загальна вартість робіт складає 83 мільйони гривень. Тут з'являться нові роздягальні та душові. Наразі замінюють басейн, якому близько півсотні років. У ньому встановлюють нову систему водоочищення. Завершити реконструкцію басейну планують до кінця року. В ході реалізації нашого проєкту розвернути ситуацію в качественно другу плоскость. Тобто всі енергоресурси, які буде потребувати спортивная школа при эксплуатации обновленного бассейна будут, ну, скажем так, оптимизированы до ну, максимально необходимых параметров. То есть вода будет повторно использована для того, чтобы она будет проходить ну, легкий подогрев, легкую да, очистку и закольцована в цепь повторного применения. Таким образом, мы минимизируем затраты по водопотреблению и, соответственно, минимизируем затраты по очистке и по подогреву, ну, то есть это электроэнергия. Не факт, что цифра залишится незмінною, тому що будівництво розраховано на декілька років. Але основною задачею на сьогоднішній день є це басейн. І наше місто буде мати новий, цивілізований, сучасний басейн. Новим важливим експонатом поповнився культурно-освітній центр Толока у Попельнастому. Це колекційне видання «Україна. Козацька держава». Книга містить понад 5 тисяч фото різноманітних об'єктів, які є науковим доказом існування української держави. Її автор – лауреат Шевченківської премії Анатолій Недяк. Подарунок громада отримала від почесного громадянина села Григорія Дрюка. 6 років колектив з 66 вчених працював над створенням цього унікального проєкту. Для того, щоб зробити ці 5 тисяч світлин, Володимир Недяк відвідав Польщу, музеї Росії, Туреччини, в яких зберігаються унікальні речі. Вони ніколи не були в Україні. Центр Толока відкрили 3 роки тому. За час існування він значно розширився і став популярним туристичним об'єктом. У нас з'явилося ну, десятки нових експонатів. Це і предмети, це і стародруки. Нам була подарована, наприклад, Біблія 1882 року. У нас з'явилося академічне видання Тараса Шевченка. Місцеві жителі приносять ті знахідки, які роблять на своїх полях. Зокрема, ну, півроку назад у нас з'явилися речі кам'яні з неоліту. Збагачується центр фотографіями і важливими повідомленнями. Етноекспонати можна не лише споглядати, а й торкатися їх. Екскурсію супроводжує цікава і емоційна розповідь директора. Таким чином, предмети, свідки подій різних часів немов оживають. Ця вітрина у нас називається «Мрії». Якщо у дитини розвинена фантазія, в якийсь момент колесо від бабусиної прялки починає нагадувати штурвал. Потім лопата, на якій мама або бабуся садить хліб, починає нагадувати човен.
Особливість центру у його багатофункціональності. Крім музейної експозиції з інтерактивними експонатами, тут є кінозал, ляльковий театр і бібліотека. Тому місцеві школярі не лише наочно вивчають історію, а й досліджують її і пишуть наукові роботи. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Дванадцятого жовтня очікується хмарна і дощова погода. Вдень значні опади. Вітер північний з переходом на північно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 8 до 14 градусів тепла, вночі 3-8 вище нуля. У Кропивницькому вдень від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, вночі 4-6 тепла.